На майбутніх президентських виборах 31 березня Меджліс кримськотатарського народу підтримує діючого президента України Петра Порошенка. У рішенні представницького органу кримських татар йдеться про важливість та відповідальність цього вибору для всієї України, а особливо для окупованих територій. Саме Порошенко, на думку членів Меджлісу, здатен мобілізувати українське суспільство для відсічі російській агресії. Что касается президента Порошенко, мы опираемся на его реальное видение и результат действий его уже как лидера страны. И сегодня решение Меджлиса – это не только та часть, которая оказалась вынуждена, депортирована, да, с территории Крыма. За нее подписались все, которые находятся под запретом, согласно российского так называемого принятого решения суда. Поэтому мы исходим из того, что наш народ думает и ассоциирует свое освобождение с именем нашего президента, сегодняшнего президента. Президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук вже подякував Меджлісу за підтримку, а в парламенті слова подяки від президента озвучила його представник у Верховній Раді Ірина Луценко. Президент України Петро Порошенко дякує Меджлісу кримськотатарського народу, який, усвідомлюючи важливість відновлення суверенітету і територіальної цілісності, незалежності України, висловив підтримку діючому президенту України Петру Порошенку та закликав громадян, які проживають на території Криму і всієї України, підтримати Петра Порошенка як наступного президента України.